Люди, які більше як 20 років живуть на віддалених від центру вулицях Чинодієва, кажуть, те, що зробили окремі дороги, це добре, але якість робіт залишається під питанням. Та й ремонтні роботи досі не завершили. Одним до ворот зробили, а другим не зробили. Чого? Це не асфальт, це просто покриття. Люди кажуть, кожну вулицю зробили по-різному. І товщина асфальту відрізняється, і якість полотна. Але найбільше їх непокоїть те, що дорогу, яка потребує реально капітального ремонту, навіть не почали робити. Не знаю, що вони там от говорили, але ремонтуй, ну, робився як? Раз і все. То останній раз робився, вроді, ну, висипали та і все, але ремонтуй давно ся не робив. Живу я тут уже 62 роки, ремонту практично ніколи не робилося. Тут може бути, що ярок могли два рази прошкрябати, може раз через 10 років. Тепер завезли були, кажуть, дві машини цього щебеню і все, а то щебень такий змола вода. Коли дощить, то ця дорога перетворюється на потік. Вода проливом, як ріка. Тут як вода є, тут із гойди вулиці, вся вода тече сюди, все змиває. І ярки робляться, і все. І нічого нормального не є. Два роки тому, мабуть, привіз гольчеву цю щебенку, то завезли, а коли дощі, то дуже все змогать вода. Ярки слабі, вода не встигає стікати, бо то видко. А то потім тече все долі, посмотрите, то видко, що то тут нічого не робить. Що то щебенка? Не, тим, затоптали мало, та й усе. А так усе тече від тілу вода, тече від ці вода, і все мені у двір тече. Усе, я прийду з роботи, у мене двір повний води. Місцеві невдоволені і тим, що дорогу, яка веде до парку, вимощують бруківкою, а це набагато дорожче, ніж асфальтне покриття. Нарікають, за ці гроші можна було зробити декілька вулиць, в тому числі і їхню. Член виконавчого комітету селищної ради на такі закиди відповідає. Вирішили зробити у парку зону з бруківку, так як по кошторису виходить ціна одна, лише довше треба робити із бруківки. А асфальтом можна зробити за один день, а з бруківки треба місяць робити два. Тому вирішили до паркової зони зробити вулицю з бруківки. Ну, тому що з бруківки зробиш раз, і вона на років 50-100 буде довговічна. А асфальтове покриття постійно требує ямкового ремонту. А щодо ремонту вулиць пояснює, охопити роботами всі одразу неможливо, тому працюють згідно із планом. Зробилося близько 90% вулиць. Кожний місяць, здається, по 2-3 вулиці повністю з асфальтовим покриттям. Так як у Чинодієві багато вулиць, більше 30 вулиць. Нереально зробити зразу за місяць усі 36 вулиць. Тому є жалоби від людей, чому їхні вулиці не роблять. Але люди чомусь не звертаються в селищну раду за роз'ясненнями. Пан Василь каже, людям потрібно набратися терпіння. Ремонтувати будуть усі селищні дороги. Це не проблемні вулиці. Вони теж також стоять на питанні, але ще черга не дійшла, так як не можна зробити всі вулиці одночасно. Немає черговості проведення вулиць. І йдеться постійно кожна вулиця. А як коли Підгірна, ну зробиться. То, що буде робитися, то зробиться. Але мати якісні дороги місцеві зможуть тільки за наявності коштів.